Так, не бачу нашої картинки. Є. Бачу нашу картинку в онлайні на порталі daily.lviv.com, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua. Ми розпочинаємо відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду». Будемо працювати до 20-ї години з невеличкими перервами, але ці перерви будуть заповнені інформацією з інших телеканалів, з сайту ЦВК і від тих додаткових гостей, які будуть приходити у Львівський прес-клуб сьогодні, 26 жовтня, поза орієнтовною програмою, яку ми проанонсували для засобів масової інформації, в тому числі у Фейсбуці, на сторінці Львівського прес-клубу. Стежте там за змінами, які будуть, доповненнями. І там у нас відбуватиметься головним чином інтерактивне спілкування з нашими спікерами. Ви можете ставити їм запитання і будете одержувати оперативну відповідь. А зараз я назву перших трьох з тих майже 40, які сьогодні, сподіваємося, будуть у Львівському прес-клубі спілкуватися з виборцями. Саме з виборцями, тому що сьогодні головна наша особа в Україні – це його величність виборець. І ми повинні зробити все, щоб він сьогодні міг своє волевиявлення вчинити згідно з чинним в Україні законодавством, без перешкод, без маніпуляцій, без порушень. І про це ми будемо говорити зараз, уже починаючи з 12:03. Соломія Саврук, виконавчий директор Львівської обласної громадської організації, Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Ігор Сліпецький, голова окружної виборчої комісії в одномандатному виборчому окрузі номер 118. Добрий день. Петро Адамик, керівник виборчого штабу блоку Петра Порошенка у Львівській області. Доброго дня. Ну, не знаю, як це сказати в цей час, чи сам Бог велів, чи сам виборець велів, чи сама соціологія веліла. Не хочу порушувати закон, але розпочнемо ми, мабуть, з вас, пане Адамик. Розкажіть, будь ласка, про свої перші враження, перші оцінки ходу виборів до Верховної Ради на Львівщині. Що є доброго, окресліть, і які недоліки ви вже зауважили і про них готові сказати. Прошу. Добре, що відкрилися всі дільниці. Коли виявлення відбувається по графіку ЦВК, ніяких ніде глобальних проблем немає. Є один момент. Я спілкувався з керівниками штабів виборчих на Львівщині провідних політичних сил. І це не була офіційна річ, ми домовлялися вести боротьбу чесно, рахувати кожен голос, бути принциповими, але зробити все для того, щоб не спотворювати волевиявлення львів'ян. Прикро мені, що відбувся сьогодні один випадок вночі. Перший відбувся позавчора, в суботу. З суботи на неділю, а з п'ятниці на суботу ми в 118 окрузі зловили молодих людей, довірена особа від кандидата-мажоритарника. Ні, в тому випадку це була довірена особа від партії, зловили. Але це були діти до 16 років. Ми забрали чорнуху так звану і відпустили. Але сьогодні о 5-й годині в Городоцькому районі довірена особа також до кандидатів, наших кандидатів від блоку Петра Порошенка, зловили 5 молодиків, які розповсюджували, знову ж таки, чорнуху без вихідних даних за підписом другого номеру Народного фронту. Вони зараз в райвідділі з 5-ї ранку сидять, дають покази. Я вам обіцяю, що ми зробимо все, щоб їх, згідно чинного законодавства, покарати, щоб було неповадно. Ми відповідні заяви розповсюджували позавчора, вчора, тому я думаю, що для вас це сенсацію не стало. Ми знали, що такі речі готуються. І мені дивно. Я не знаю, я не хочу нікого. Ми озвучимо замовників, озвучимо. Надіюсь, міліція спрацює справно, незважаючи на партійну приналежність тих чи інших чиновників. Ось. А так в загальному хочу сказати, що на Львівщині все спокійно, все добре. І, надіюсь, навіть цей прикрий малий інцидент, це буде уроком для всіх інших, тому що зараз всі вже там тишком-нишком по тих районах вже зараз спокійніша, скажімо так, ситуація. Я не говорю, що це
проти блоку Порошенка, хоча там Чорнуха власне на блок Порошенка, це все-таки, напевно, якась така боротьба мажоритарників. Така от, ну, треба перемогти любою ціною і так далі, і так далі. Ну, це моє, знову ж таки, суб'єктивне. Тобто хтось хоче посварити Народний фронт і блок Петра Порошенка, так? Я по-іншому це розцінювати не можу, тому що спілкувався з Ігорем Васюником і також домовлялися. Тобто ми це не було як на підпис, ми не підписували ніяких угод, ми на рівні слова, так? Ми домовлялися, що буде все по-чесному. І зробимо все, що наш, ми маємо викластися, тому що блок Петра Порошенка в кожній комісії має по два представника. Це представник удару, представник мінімум, це представник блоку, а також представники мажоритарників, а також по два спостерігачі. Повірте мені, що, ця, що ці всі люди, працює єдиний кол-центр на Львівську область. Всі порушення ми просто в режимі онлайн отримуємо. На сьогоднішній день я буквально 10 хвилин назад дзвонив керівнику кол-центру. Немає суттєвих порушень на території Львівської області. Ну, це по нашим даним. Можливо, кому щось скаже інше. Так, але вмикайте мікрофон. Пане Петре, скажіть, за яких обставин їх затримали? З якої там партії, за ці агітпродукції? Чи це листівки, газети? Що це було? Це листівки, ну, хорошої якості, формату газети, в кольорі. Ну, Чорнуха, з якої партії, ми не знаємо, без вихідних даних, без тиражу, без, ще раз кажу, за підписом, в Городоцькому районі конкретно. Де саме ми це все оприлюднимо абсолютно, ну, чуть-чуть пізніше, тому що зараз йдуть слідчі дії, якби ми, ну, ми не маємо права втручатися в них, коли будуть офіційні відомості, тому що навіть реєстри про правопорушення, ви знаєте, вони працюють будні дні. Сьогодні є день все-таки вихідний. Хоча ми всі її голосуємо, та й ми всі з вами працюємо, але реєстри закриті, тому я не можу подивитися в єдиному реєстрі, а, ну, право дзвонити в райвідділ і вимагати документи. Я думаю, що наші представники це будуть вимагати після того, як закінчаться слідчі дії. Добре, дякуємо. Переходимо до Соломії Саврук, виконавчого директора Львівської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Плюси і мінуси 26 жовтня на Львівщині. Будь ласка, перші підсумки. Ну, власне, щодо плюсів, то можемо констатувати, що так справді станом на 8 годину всі дільничі виборчі комісії були відкриті і виборці були допущені до голосування. Тобто тут порушень ми не зафіксували, власне, жодної затримки станом на 8 годину не було. Щодо іншого, то варто сказати, що в 118-му виборчому окрузі голова однієї з дільничих виборчих комісій відмовився допустити до ранкового засідання спостерігача. І з огляду на те, що на той момент, коли спостерігач хотів зайти, засідання вже тривало ранкове, і голова сказав, що не можна переривати роботу, реєструвати спостерігача і впускати його до спостереження. Але з допомогою голови окружної виборчої комісії якось це напруга була знята, і спостерігача було допущено, і, власне, на всіх дільничих виборчих комісіях всі, хто має право це робити, всі допущені до спостереження, тобто тут порушень також немає. Щодо якихось інших фактів, які змушують нас непокоїтися, це в місті Червоноград. Ми зафіксували випадок, коли біля двох дільничих виборчих комісій зібрані були ініціативні групи, які збирали підписи за утворення територіальної громади міста Червоноград. І поки що ми не маємо підтвердження, хто це робив і з якою метою, і чому саме в день виборів і поблизу дільничих виборчих комісій, але це, власне, такий факт, який змушує нас непокоїтися і десь підозрювати, що є якісь певні плани щодо цих дільничих виборчих комісій. Щодо інших порушень, то ми і вчора фіксували це цілий день, наші спостерігачі писали скарги і намагались якось вплинути на цю ситуацію. У Львівській області день тиші не вдався, знову ж таки, як це бувало і на президентських виборах. В нас дуже багато залишається прихованої агітації, тобто великі білборди з впізнаваною символікою партії, з риторикою, яка використовувалася впродовж цілої виборчої кампанії. В нас і надалі залишаються висіти на території міста та області. Так само в цілій низці округів, це 116, 118, 119 і інші округи, є неприхована агітація з вказаними іменами кандидатів в одномандатних округах. Власне, це ті порушення, які ми фіксуємо найбільше станом на зараз. Ви можете їх назвати? Кандидатів, я думаю, ми не будемо зараз називати, тому що, ну, це так само впливає на перебіг голосування. Але... А, тобто висіти може, а називати не можемо. Щоб... Ну, ті, хто побачив, вони побачили, а я думаю, що озвучувати не варто. А щодо партій, то кожен, хто гуляє містом, може бачити, що рейтингові партії... Настав час щось робити, або єднатися, або так, десь йти. Так, то... або перемагати, або голосувати. І, ну, ми зверталися до штабів і нам сказали, що це соціальна реклама. Без вихідних даних це також порушення.
порушення законодавства, тому що там вихідних даних немає на цій так званій соціальній рекламі. Ну і ми десь вбачаємо цьому певну маніпуляцію виборцем і десь неповагу до виборця. Тобто, так. Ігор Сліпецький, голова окружної виборчої комісії в одномандатному виборчому окрузі номер 118. З яким настроєм ви прийшли о 12-й годині? Дивіться, запрацювали, все нормально. Має такий признак, що має телефон 59-й не розривається, значить все нормально відбувається, немає ніяких порушень, значить все йде добре. Дивіться, запрацювали, зараз на 12-ту годину ми збираємо перші звіти, збираємо по першу явку. Думаю, десь за хвилин 20-30 у нас буде перша явка на 12-ту годину, кому передаємо Центральну виборчу комісію. Порушень нема, все запрацювало, все позитив. Перехід на зимовий час. Оця година знадобилася, доречною була? Знадобилася однозначно, бо члени комісії мали вільну годину, коли ще могли спокійно підготуватися для роботи на дільничій виборчій комісії. Фактично, таких якихось нюансів поки що не видно. Однотипні якісь запитання від голів дільничих виборчих комісій. Був казус, що було по два спостерігача від одної партії на дільницях, але це в'ясувалося, що позаконно може бути один спостерігач, другий покинув дільницю. І фактично більше таких якихось речей не було на дільницях. Так, прошу, колеги, ставте запитання. Юрій Боруцький, інтернет-видання «Голос». У мене запитання до пані Соломії і пана Петра. Скажіть, будь ласка, як все-таки ви ставитесь до цієї прихованої агітації бікбордів провладних партій? І які будуть наслідки? Тобто виходить, що можна вішати бікборди і перемагати? Це ви про соціальну рекламу. Про соціальну, так звану соціальну рекламу. Дякую. Що нікому вона не допоможе, так? По-перше, нікому вона не допоможе. По-друге, я з відповідальністю заявляю, вся реклама, до якої маю відношення, Львівський виборчий штаб блоку Петра Порошенка, знята вчора згідно чинного законодавства. Все, що знаходиться на території міста, якщо навіть там, як ви кажете, там є час єднатися і так далі, то це питання точно не до мене, не до керівника Львівського регіонального штабу. Все, що до чого я мав відношення, це мажоритарники, так? І це, що стосувалося нас, ми поступили згідно чинного законодавства. Я не вважаю, я так думаю, що раз така висить всякі блямби, впізнаваємо емблеми та лозунги, то, що ми зараз з вами говоримо, це значить є прогалина насправді в чинному законодавстві, яку мають на майбутнє Верховна Рада, майбутній парламент, просто ті прогалини забрати, щоб унеможливити такі речі, тому що, напевно, юристи так консультували тих політтехнологів і дозволили їм це зробити. Якщо це зробили всі провідні партії, я це також зауважу. Це значить говорить про це, що є в законодавстві просто законодавча прогалина, яка не дозволяє за це карати. Тобто це згідно чинного українського нині діючого законодавства відбувається. Я не думаю, що всі масово почали порушувати законодавство. Тому це питання до майбутніх парламентарів. Власне, це справді є прогалиною в законодавстві. Перша прогалина – це те, що відповідальність покладена на комунальні служби за те, щоб зняти цю політичну рекламу. І дуже часто до цієї відповідальності взагалі ніхто не є притягнутий, а через клеють агітацію штаби, і вони б мали за неї теоретично відповідати. А виходить от ситуація, яка виходить, тобто штаби повішали агітацію, якусь комунальники зняли якусь агітацію, і ну, виходить певна якась така колізія, незрозуміла. А другий факт – це те, що ну, навіть порушенням чинного законодавства є така реклама, яка зараз наявна. По-перше, вона є без вихідних даних, це перше порушення, адже реклама повинна містити вихідні дані. А друге порушення – це те, що політичною агітацією вважається заклик голосувати за або проти із використанням символіки політичних партій. Деякі так звана соціальна реклама, про яку ми говорили, заклики і лозунги, є без символіки політичних партій, а одна з партій навіть використовує свою символіку. Тобто це явна агітація. Так, ми зараз на зв'язку. Я перепрошую, нами... то виходить, що за чорнуху агітаторів карають, а за так звану соціальну рекламу нікого не покарають. А чи все-таки немає будуть якісь санкції? Просто цікаво. Тому що законодавством передбачено, що відповідальність лежить на комунальних службах. А комунальні служби ще ні разу не були фактично притягнені до того, що висить політична реклама. Ну, це... Зараз у нас на зв'язку речник головного управління управління Міністерства внутрішніх справ України в Львівській області, пані Світлана Добровольська. Чуєте нас? Чуєте? У нас тут розпочався відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду», зокрема, говоримо про порушення законодавства, про вибори. Чи можете ви доповнити нашу розмову щодо порушень, які вже зафіксовані правоохоронними органами, зокрема, міліцією? Прошу. Станом на 12-ту годину, 26 жовтня, до правоохоронних
фронті Львівщини надійшло 5 звернень щодо порушень виборчого законодавства. З них 4 випадки – це розповсюдження агітаційних матеріалів про кандидатів у депутати та одне – про втрату гербової печатки виборчої комісії дільниці. Як повідомлення надходили з Перемишлянського району, у місті Червонограді було зафіксовано 2 випадки, коли розклеювали на вулицях міста листівки з компрометуючою інформацією про одного з кандидатів у депутати. У Городоцькому районі близько 6:45 працівники Державтоінспекції зупинили автомобіль «Опель», у якому виявили близько 4 тисяч агітаційних листівок, у яких містився заклик не голосувати за певних кандидатів у депутати. За кожним таким випадком правоохоронці проводять перевірки, вживають заходи з метою припинення правопорушень. Скажіть, будь ласка, виявлені факти порушення виборчого законодавства внесено до єдиного обліку правопорушень. Скажіть, будь ласка, коли будуть результати з'ясовані цих слідств щодо порушень? Як я вже сказала, всі ці правопорушення фіксуються. Якщо є певні кримінальні ознаки кримінального правопорушення, відкриваються кримінальні провадження. Так, сьогодні за фактом втрати гербової печатки відкрито одне кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. А де загубили цю печатку, втратили, в якому районі? В Самбірському районі. В Самбірському районі. А чи повідомляв хтось про підкуп голосів? Ну, судячи з вашої відповіді, ні. Але, можливо, не дійшло. На сьогодні, взагалі, від початку виборчої кампанії до нас не надходило жодного повідомлення про підкуп виборців. Так. Загалом до нас надійшло 69 повідомлень про порушення виборчого законодавства. За 4 фактами відкрито кримінальне провадження. Дуже дякуємо. Пані Добровольська, у нас є журналісти у конференц-залі. Чи готові ви відповісти на їхні запитання? Можете, так? Слухаю. Прошу, слухаю. Колеги, користайтесь нагодою. Є запитання до пані Добровольської? Немає, так? Добре, дуже дякуємо вам за те, що ви включилися в наш марафон. Будемо вдячні, якщо ми зможемо вам зателефонувати ще годинки через 2-3 і відтак наприкінці. Зможете? Ну, давайте десь так, біля 15-ї будемо надавати оновлену інформацію і вже під кінець. Дякуємо, дякуємо, до зв'язку, дякуємо. Отже, колеги, прошу ставити запитання до наших перших 3 гостей. Є запитання? Немає, так? Отже, ми з'ясували все, що могли. Ви сказали все, що необхідно станом на цей час, який ми маємо. Це 12 година, майже 20 хвилин. І ми продовжуємо відеомарафон. Чекаємо наступних наших гостей. Вам щире спасибі. Дякуємо, дякую, що прийшли. Дякую. Наступними гостями будуть Юрій Танасійчук, довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора» у Львівській області. Андрій Шевців, керівник виборчого штабу партії «Об'єднання «Самопоміч» у Львівській області. Так? Ну, а ми тим часом зараз заглянемо на сайт ЦВК. Що у нас на сайті ЦВК діється, яку ми маємо найсвіжішу інформацію?